Доброго здоров'ячка, хунту й хунтубери. Ми з України. Україна завмерла в очікуванні підтвердження або спростування трьох новин. Так звільнили Залужного чи ні? Надасть Америка допомогу чи ні? Призовуть чи не призвуть? І чи вдасться відпетляти? Щодо Залужного можу сказати тільки одне. Головнокомандувачем призначено Сирського. Небритий запропонував генералу залишатися в команді, але я взагалі не розумію, в якій такій команді йому тепер залишатися. Будуть ставити палки в кальсони доти, доки генерал не ухвалить якесь правильне в лапках рішення, або ж Приснява не зникне з горизонту. А оскільки вдруге в осяжному майбутньому я не вірю, то морально готуюся до першого і розмірковую саме з собою. Невже ми і це проковтнемо? І не поморщимося? Щодо допомоги від Америки. Тут я трошки пізніше в цьому ролику дам міркування, бо тема набагато ширша, ніж може здаватися на перший погляд. А щодо призову і можливості від нього відпетляти, тут взагалі все просто. Настільки просто, що мені аж дивно, нащо в тернетах стільки балачок з цього питання. Я запеклий противник операції «Бусик» в усіх її проявах. Вважав і вважаю, що такою манерою поведінки Приснява копає собі і Україні яму, і маю можливість лише спостерігати та погавкувати, з якою завзятістю вони це роблять. Абсолютно певен, що можна і треба діяти геть іншими засобами, та вирішувати не мені. Мені вирішувати лише одне – я в Україні чи на. Стан здоров'я не дозволяє мені брати участь в бойових діях, та й взагалі багато чого він мені не дозволяє. Тож я роблю те, що вмію і можу, тому що бажаю жити в Україні. Що тут розмусолювати? Мав би можливість, був би на нулі з весни 14-го року. Не бачу, що тут можна обговорювати. Тому пропоную трохи ширше глянути на ситуацію. Без згадок про верховного головнокомандувача, хай би йому грець. Є такі думки, які просто лізуть в голову і покидати її не хочуть. Отже, коли ще у 14-му році, після окупації та анексії Криму, в Україні говорили, що від результатів російсько-української конфронтації буде залежати вигляд майбутнього, багато хто на Заході ставився до таких думок із очевидним скепсисом. Війна Росії з Україною виглядала конфліктом на периферії вільного світу, у традиційній російській зоні впливу на пострадянському просторі. І як доля світу може залежати від того, чий прапор майорить над Луганськом чи Авдіївкою. Навіть назви цих міст були відомі небагатьом на Заході. Ніде правди діти, навіть до великого вторгнення Росії в Україну у світі поставилися хай як до масштабного, але все ж таки периферійного конфлікту. Не тільки на Заході, а й у Пекіні. Що найголовніше, цей конфлікт не мав змінити самої розстановки сил. На Заході вважали, що якщо Україні вдасться відбити перші атаки, санкції з пекла примусять Кремль швидко замислитися про мир, а у Москві та Пекіні були впевнені у неминучості бліцкригу і перетворенні України на сателіт Росії, таку собі роздуту Білорусь. Тепер, майже через 2 роки після початку Великої війни, європейські політики і військові починають закликати готуватися до ймовірного конфлікту з Росією. У Москві говорять про неминучість протистояння із Заходом, а Сі Цзіньпінь обговорює з Байденом не тільки Тайвань, а й Україну і Близький Схід. А чому? А тому, що події розвиваються прогнозовано. Це те, про що в Україні попереджали ще на початку війни. Якщо конфлікт швидко не закінчити і Росію не зупинити, ця пухлина обов'язково даватиме метастази. І ще. Україні вдалося відбити перші російські атаки і звільнити частину території від окупанта. Російська економіка вистояла під санкціями, а в Москві зрозуміли, що для виживання і стабільності потрібно остаточно відмовитися від Заходу і переключитися на Схід. Такого навіть Радянський Союз не міг собі дозволити, бо ж не було такого Китаю й Індії. Кремль генерує конфлікти всюди, де тільки може. Близький Схід – це тільки початок. Ситуація погіршується просто на очах. Іран все більше активно задіює свої проксі-армії і ризикує власним втручанням у конфлікти. Північна Корея офіційно відмовилася від ідеї воз'єднання з Південною Кореєю. Кім Чен Ин навіть розпорядився зруйнувати арку 3 принципів об'єднання батьківщини, яка знаменувала ідеї його дідуся. А це відкриває шлях до справжньої заворухи на Корейському півострові. Отже, все тільки починається. А як закінчиться? Якщо Сполученим Штатам вдасться подолати очевидну внутрішню кризу цінностей, Не допустити тріумфу популізму і самоізоляції, сприяти успіху України й відновленню принципів міжнародного права ми зможемо ціною великих конфліктів та сотень тисяч втрат зберегти перспективу. Світ залишиться монополярним, тобто таким, де диктатори будуть змушені рахуватися з демократіями. Сполучені Штати, як були, так і залишаться лідером вільного світу. Україна стане його частиною. Ненависть до Росії поступиться байдужості. Якщо США будуть намагатися діяти так, щоб сприяти локалізації конфлікту на пострадянському просторі і знайти можливість для перемир'я з Путіним, хай за умови збереження економічного тиску на цю країну, головним бенефіціаром війни стане Китай, від якого залежатиме Росія. Світ стане фактично біполярним, розділеним між США і КНР. При цьому в Європі кордон вільного світу пройде точнісінько по кордонах України або по лінії зіткнення російських і українських військ на нашій території. Найближчими роками практично всім країнам доведеться визначитися, з яким світовим гегемоном пов'язані їхні плани на розвиток, чиї правила їм найбільш підходять. Американські і китайські військові альянси будуть створюватися у всіх регіонах світу. Буде американська і китайська Африка, Азія, Тихоокеанський регіон, навіть Латинська Америка. Будуть створені всі умови для Третьої світової, яку зупинятиме тільки наявність у сторін ядерної зброї. Україна у цьому протистоянні – околиця і фортеця вільного світу. Росія – околиця і фортеця Китаю на кордоні з Європою. Між двома колись близькими сусідами – цивілізаційне провалля, як між північчю і півднем Кореї. Ненависть буде тільки посилюватися з обох боків. Якщо ж Росії вдасться перемогти у війні, втілити в життя хоча б частково химеру Путіна про відновлення імперії, дати поштовх євроскептикам і популістам, які будуть прагнути до відновлення дружби з Москвою, світ має шанси стати багатополярним, як про це і мріє російський диктатор. Тим більше це стане можливим, якщо Китай заплутається в тенетах економічних проблем і тайванської кризи, а США і весь Захід виглядатимуть пригніченими після невдачі і приниження в Україні, і не тільки. У цьому світі буде відразу кілька важливих полюсів впливу – США і ЄС, Росія, Китай, згодом Індія та інші гравці. Демократія в такому світі виглядатиме одним із варіантів норми, а деякі формально демократичні країни будуть насправді популістськими диктатурами або анархіями. Серед цих країн буде й фрустрована Україна. Те, що від нас залишиться, звичайно. Українська влада буде маневрувати між різними полюсами і не гребувати навіть відновленням економічного і політичного впливу формально ненависної Росії. Як це буває, можна подивитися на прикладі сучасної Грузії. Ну і звичайно ж, між різними полюсами цього дивного світу будуть спалахувати регулярні гарячі конфлікти, а економічні війни стануть буденністю. Не треба пояснювати, який варіант буде порятунком для всіх тих, хто хотів би прокинутися у кращому світі. Однак потрапити в цей світ Заходу і нам разом із ним можна за однієї малесенької умови. Треба захистити і врятувати Україну. Оскільки ми не можемо вплинути на хід подій аж в такому масштабі, то маємо сфокусуватися на чомусь ближчому, зрозумілому. Час від часу мені дорікають, мовляв, що ж робити в цій божевільній ситуації? Чому ти тільки критикуєш? Та 100 разів казав. А от зараз виведу просто списком, добре. Що ми маємо робити, кожен із нас? О, великі настанови! Тримайте голову холодною і допомагайте іншим робити те саме. Особливо допомагайте тим, кому найскладніше – бійцям ЗСУ, їхнім родичам, жителям прифронтових зон, біженцям, ветеранам тощо. Знаєте, це просто, як з'їсти пиріжок. Навіть добре слово, сказане при нагоді, здатне робити дива. Спробуйте. А ще вкладайте свої гроші, якщо вони є, і час, якщо він не витрачений на інше важливе, у перемогу. Донати, волонтерство, громадські команди, що працюють на перемогу. Обирайте, що вам більше до душі. Невже вам не хочеться стати героєм, який рятує Україну просто з кухні? А ще будьте готові до мобілізації. Я не тільки про фізичну підготовку, більше про моральну і психологічну. Давно час зрозуміти, що так чи інакше, а в події сьогодення будуть втягнуті усі. Це не політика, від якої можна відмежуватися фразою «Я не цікавлюсь політикою». Це як Counter-Strike, тільки наслідки ти відчуваєш своєю шкірою, якщо був готовий, і усім, що маєш, якщо готовий не був. Не ведіться на росіянські інформаційні вкиди. Будьте розумними, не поширюйте їх. Адже ми всі знаємо, що світ – це така складна штука, у ньому немає простих відповідей. Всі ці ролики з Залужним, що лається, всі ці конкурси, флешмоби і намальовані штучним інтелектом котики під завалами вводять вас в оману. Це просто треба розуміти. Кожен інформаційний вкид варто розглядати саме під таким кутом, аж поки не доведено зворотнє. Петиції, розголошування через репост важливих повідомлень і новин, репости роликів з Ютуба та хвилі в соцмережах – це справжня сила. Не вірю, але сподіваюсь, що громадянам не доведеться порушувати обмеження воєнного стану і виходити на вулиці. Але якщо доведеться, то це буде найграндіозніша витівка. Ну і не забудьте очистити свій український куточок від усієї російсько-радянської спадщини. Викиньте все те, що пов'язано з комунізмом, тоталітаризмом, колоніалізмом та іншими поганими речами, адже український простір має бути чистим і готовим до нової епохи. До перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України.